А ті перші москалі, як вони виглядали? Ну, то я знаю, такі шапки мали з тими пупцями такими. Ми мали всякі шапки, мали ті пілотки, як називали, такі як пиріжки, мали і фуражки, а мали і... А тут був такий, їздив на коні комбат, ой, щодло мав, а то той мужик, що коло нього слугав, того називали пуцером, що то його, що він його пуцує, коня пуцує і його чоботи пуцує, і його цілого пуцував. Та таку мав комбатську шапку, кругом була така баранка сива, а зверху чорна, а середину червоний хрест. Така, таку мав шапку, то був комбат. А його прислуга, то вже мав звичайну таку